Ірпінь – затишне містечко біля Києва. Тепер воно відоме усьому світу. Ірпінь не здався. Ірпінь відроджується. Відновився й історико-краєзнавчий музей Ірпінської міської ради, що у центрі міста. Сюди приїхали автори фільму про Євгена Гуцала, письменника, який в Ірпіні проводив багато часу. Він писав тут свої твори, тут жили його рідні. У цьому місті його знають і читають його книжки. Зустріч з глядачами у музеї розпочалася з тренінгу психолога. Мене звуть Тетяна Володимирівна Мадіна. Я керівник організації Всеукраїнської організації психологів травмофокусової практики. Україна сьогодні переживає відповідальний і дуже трагічний період власної історії. 10-й рік вже йде війна, яку науковці вже позначили як гібридна. Тобто особливість цієї війни полягає саме в тому, що театр бойових дій, він поширюється на два фронти. Перший фронт – це безпосередньо там, де б'ються наші хлопці. Перший фронт – там, де напалмом випалюється українська земля, де отримують поранення і втрачають своє життя наші воїни і цивільні люди, які там залишились. Другий фронт – це психологічний фронт. Це той фронт, який реалізовується за рахунок маніпулювання масової свідомості. Які роблять наші воїни. Зрозумів? Тут маківка, нею потрібно нібито штовхнути небо. Не треба робити так, треба просто дивитися прямо. Є, да? Посміхніться мені. Вам все одно мені приємно. Ми українці, на нас дивляться зараз і про нас знає весь світ зараз. Це звучить гордо. Напружую м'язи рук. Отак, сильно-сильно-сильно. Сильно-сильно плече, передпліччя і кисть. І тепер видих, розслабили. Так, 8 разів. Вдих, максимально сильно, видих. Дихаю все хороше, що у вас є навколо. Такий гарний Ірпінь. Я задихнувся. І видих, розслабляємо, видихаємо. Напружую тут, сильно-сильно. Є? І видих. Так. Сьомий раз, вдих. Видих. Коли є стрес, то всі функції організму нібито актуалізуються для того, щоб бути, озброїтися при цій ситуації. А коли цей стрес довго триває, то у нас формується інший фон – кортизол, альдостерон. І це вже кажуть. Люди виснажені із-за стресу. Щоб у вас цього не було, будь ласка, працюйте. Я вам даю цілий арсенал, яким чином це робити. Будете цей комплекс робити 4 рази на добу, будете, як огурчики в мене. Швидко, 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 щасливим. Добре. Треба розуміти психологію агресії. Тобто під час агресії, агресивна реакція людина вивільняє із несвідомого багато такої енергії психічної, яка навантажена агресивна. Тобто людина може і вдарити, і зірвати. Ну, все ж, ну, я вже не буду казати, ви ж розумієте. Чого не можна робити? Не можна демонструвати свою силу. А я зараз покличу. Чи чиї сили? Я зараз покличу когось. Я зараз вам покажу. Ви тут де знаходитесь? Цього робити не можна. Чим я можу вам допомогти? Що я можу зробити, щоб вам бути корисною? Давайте подумаємо, що ми можемо разом зробити. Буває так, що людина може бігти в напрямок небезпеки. Там стріляють, а вона туди біжить. В цей момент у неї, ну, на фізіологічному рівні відбувається, на анатомічному рівні, певні реакції. А саме, контролююча функція, тормозна функція у неї не працює. Все. І вам потрібно попрацювати з нею, ну, щоб вона не наважила себе та інших на небезпеку. Я приїхала в Ірпінь, будинок творчості, такий засипаний снігами, і зайшов у їдальню Женя і усміхнувся.
Куди біжить дорога? Куди тече ріка? Чому весь час до Бога знімається рука? Кудись біжить дорога, кудись тече ріка, і все кудись до Бога знімається рука. Нікуди ця дорога, нікуди ця ріка, і все-таки до Бога знімається рука. Тобто цьому фільмі вже от мало 7 років. От і я не знаю, як ви, але я, хоч би я продюсер цього фільму, я щоразу, коли чую в виконанні Лесі ці останні вірші, мене щоразу пробиває на сльозу, тому що ну, те, що він написав, і те, що от його сучасники, його друзі про нього розказали тут, мені здається, що воно просто немає часу і немає вартості. І я, і Василь, ми були знайомі з паном Євгеном з 81-го року. Ми не були друзями такими тісними, але ми його знали як людину, як письменника, просто як ну, доволі довгий час спілкувалися з ним. Так що не дарма пані Леся саме до нас звернулася, тому що вона хотіла, щоб про нього розказували люди, які недалекі. Перше в світі знімались на відеотехнології фільм. І ми звернулися до нього, до пана Євгена. В нього просто геніальні оповідання короткі. Нам треба було зняти два короткометражні фільми. Ми молоді тоді ще тільки-тільки після інституту. Ну от звернулися і зняли ці перші два фільми на відео, як виявляється, перші в світі. Один фільм називається «В лузі на старому дивані», а другий фільм «Виїзний товариський суд». І Галина тоді була редактором цих фільмів. Коли пані Леся звернулася до нас, тоді я сказав, що давайте так, але сценарій будете писати ви. І пані Леся написала сценарій. Ну от каже, я не вмію писати сценарій, вона принесла цей сценарій, але ну, тут є така певна якби технологія. Що цікаво, коли ми почали знімати цей фільм, я не хотів його знімати таким, знаєте, таким, якби звітом, да, портрет художника. Ми почали, ну завжди, це ж документальне кіно, починає завжди вивчати архівні матеріали. Щось мене весь час мучило. Мучило. І оце я не міг сформулювати, що. Ми вже почали знімати, ми вже поїхали туди до нього на батьківщину. От. І вже зняли, вже в Ніжині були, вже там, де він вчився. Не міг зрозуміти, що. І раптом, коли в одній з таких розмов, а пані Леся дуже часто з нами їздила просто на зйомку. Одній з розмов, там якось після зйомок чи щось, ми сиділи і кажу, як оце було так, що от він помер? Ну, що сталося? І потім вона почала розказувати. Я почав задавати питання, ну я перетворився, скажімо так, в слідчого. А хто був до того? А хто був? І в мене раптом посеред ночі, от я прокинувся посеред ночі в холодному поту. Я спитав себе, а чи не вбили його? Ні для кого не секрет, скільки тоді було насаджено цих всіляких людей, які працювали і серед політиків, і діяли. І ви ж пам'ятаєте тоді оці 90-ті роки, оці несподівані смерті. Голова Нацбанку гетьман, там-том-том-том, несподівані якісь смерті почалися. Почали знімати фільм, коли відбувся цей ряд вбивств за кордоном. В тій же самій Англії, оцих якраз людей. Він приходив до нас на студію в телефільм. Можливо, це якраз моя остання зустріч з ним була. Це десь був 93-й чи 94-й рік. Він якраз і розказував, що я от пишу і публікуюся в газеті «Літературна Україна», і мене мало хто розуміє.
Тому що, ну, якби питає, що це, ну, справді, там Стебешпицький про це говорить. Ну, публіцистика це не твій жанр. І було видно, як йому важко було переконувати своїх колег в тому, що він робить і для чого він це робить. Книжку вже Леся видала після його смерті. Просто місію інтелекту нації виконав до останнього. Він попереджав свою націю, свій народ, отаке може статися. І воно вже сталося, я вам доказую, як воно має бути. Ми потім почали, а ми ж теж пішли його слідами, ми почали брати кадри із фільмів, які знімали росіяни про свій героїзм. Це все знято, що на Кавказі, що Єрмак, це все те, що це їхня хроніка. До речі, пані Леся розказувала теж, ну, воно, ну, не все можна у фільм могло потрапити. Вона казала, що він коли писав оці, ну, це в такій формі все-таки публіцистики, яка виходила в газеті частинами. От він казав, що я роблю роботу не свою, я письменник. Це по ідеї це мали би робити літературознавці, філологи. Вони мають це досліджувати і вони мають розкривати це все, що там є. Але оскільки ніхто цим не займається, то от він перечитував, як вона казала, що він сидів в бібліотеках, в архівах, читав оці їхні билини, їхні казки, їхні російські героїчні всі твори, як вони кажуть, героїчні, і на підставі цього розкривав, що таке є ментальність Орди. Це взагалі унікальна назва, абсолютно точно, 100% він її тоді відкрив, а тепер це просто як термін можна сприймати і ним користуватися. Це ментальність Орди по радіокультуру слухала. Ну, кожне речення про сучасне, кожне слово, оце, що в нас зараз є, от, оце воно прямо, я кажу, оце, я зараз подивилась, і я зразу згадала. Так, ми вам показали фільм, документальний, такий традиційний документальний фільм, в яких ми в своєму житті творчому зняли теж немало, і про Ніну Матвієнко, і про Івана Миколайчука у нас був фільм, і про Анатолія Дієвського, тобто це якби такі фільми-портрети. Але в нас на студії, ми, в принципі, зараз давно вже не працюємо на державній студії, але у нас є такий серіал, от ми сьогодні банер привезли з собою, «Гра долі». Це от такі от історії видатних діячів. Я чому зараз хочу сказати? Це якраз щодо байдужості чи небайдужості. От майже всі герої, про яких ми знімали, особливо 19-18 століття, це всі ті люди, які українську культуру і мову винянчили просто, викликали і нам залишили її. І тому якби гріх зараз жалітися, і часом треба просто подивитися, що вони робили всупереч, а не завдяки Російській імперії, більшовицькій владі, Радянському Союзу і всьому іншому. Тому якби от поки сили є, кожен має щось робити, щось своє там. Я звернув увагу в музеї на одну картину. Там історична картина якась така. Там український дім, очевидно, якийсь хтось із українців, ну, шляхти. Ну, от. І посеред ночі вриваються петровські солдати. Це символ. От символ. От там ми, а там вони. От два світи зійшлися. І якби, мабуть, це з'явилося за Радянського Союзу, ця картина, оцього художника просто згноїли б десь, або навіть і розстріляли. Ну, а зараз ми маємо можливість говорити те, і там вони зображені, які українці, які ми були тоді колись, і які вони тоді колись були. І вони залишаються, ми міняємося. Може не байдужість, може не те, що ми так от швидко там рухаємося, і нам цей нот не вистачає часу. Є таке у психологів поняття рівень національної ідентичності. І я думаю, що у нас роками, а як виявляється, і не роками, а сторіччями, бо ця російсько-українська війна триває навіть не 10 років, і навіть гібридна війна триває, і навіть не 100 років. Нам потрібно знову вчитися плекати і усвідомлено відноситись до саме цього рівня національної ідентичності, чого я вам бажаю.